находится для переговоров. Это неправильно. Я уже бачу це заголовки, але Царев заявився Євромайдана є п'ятою колоною. Але на мій погляд, я так спроєктував, але на мій погляд, саме на Євромайдани в Києві, в Франківську, в Вігу, в Львові є той опори, на якому міг би опиратися президенту перемоги з Росією. Міг сказати, ви бачите, яка підтримка у мене є всередині країни щодо європейської інтеграції. Це той ресурс, який він не використовує назад. І хотів би звісно сказати, що позиція Тимошенко – це просто дозволено просто не повагу, просто кількість у відношенні до неї. Ну, я ще хочу сказати, Богдан Борисов, приїзд до Малінини, він на Твіттері написав сьогодні. Наробили цей відео, що зробили Тимошенко у Вінниці, і зробили Тимошенко у Вінниці, у незалежності до найвищого кордону Тимошенко України. Наприклад, Турція, якщо на всі цілі, то не дали її вперед. Тобто, він вже Ми хочемо допомогти дітям краснохутівської